СБУ предотвратила диверсии и теракты. Украинские действующие военные и военнослужащие в отставке под кураторством России планировали осуществить диверсии и теракты на юге Украины. 9 из них задержали в Одессе в воскресенье. Руководитель аппарата главы СБУ Александр Ткачук заявил, что следственные действия продолжаются. 4 задержанным избрали меру пресечения в виде содержания под стражей. Им инкриминируют государственную измену и незаконное обращение с оружием. Всі члени цієї мережі, як військовослужбовці, так і звільнені в запас, з проросійських поглядів, підтримували створення так званої Одеської Народної Республіки. Вдалося запобігти передачу російській спецслужбі секретної інформації, яку збирала ця група. Їхні дії контролювали співробітники військової контррозвідки Служби безпеки України. Дані насамперед збиралися на півдні України. Але нами були також зафіксовані факти роботи членів резидентурної ланки в зоні проведення антитерористичної операції.